сучасний дитячий майданчик запрацював у центрі Смілище з часу святкування Дня міста. Будували його за кошти обласного бюджету. Але ж для облаштування всіх комунікацій та благоустрою оздоблення прилеглої території долучились і смілянські підприємці та підприємства. За це їм подякував міський голова Сергій Ананко особисто. Вже три тижні у нас функціонує наш дитячий інклюзивний майданчик. Я хотів би подякувати всім присутнім вам, тим, хто не присутній, за те, що ми спільними зусиллями зробили таке, я рахую, правильну справу для нашого міста. Тому кожному із вас особисто хотів би подякувати всім разом, що ми отакою плідною сім'єю протягом місяця ви всі попрацювали. Хтось фінансово долучився, хтось морально, хтось матеріально. Але кожен з вас долучився до цієї справи. Я думаю, що це справа гарна, добра. Результат всі ми бачимо. Результат прекрасний. Мешканці міста отримують задоволення. Міський голова в урочистій обстановці вручив подяки виконавчого комітету Смілянської міської ради за особистий вагомий внесок у розвиток міста, сприяння у соціалізації, адаптації дітей з особливими потребами та за допомогу в облаштуванні інклюзивного дитячого майданчика. Зокрема, подяки отримали керівники ТОВ «Z-Company.Prom», ТОВ «Сміленергопромтранс», ПАТ «Смілянський машинобудівний завод» та колективну подяку «СКП «Комунальник». Такі ж відзнаки були вручені ще 14 приватним підприємцям Сміли, що теж допомагали в облаштуванні сучасного містечка для дітей.